Реп вже давно не мова чорних кварталів Америки, а інструмент просвітництва. Швидка декламація тексту під музику настільки прийшлась до душі сучасній молоді, що тепер за допомогою репу в українських школах вчать біологію. Про вчительку, яка стала MC, аби діти краще засвоювали матеріал. Далі. Танці у лісі і мільйон з четвертю переглядів. 2 місяці тому реперка Альона Альона випустила новий кліп «Дубадав». Хай не знає ніхто, що буде з нами всі надалі. У минулому найуспішнішої реперки України, яку американський Вог охрестив найнесподіванішою зіркою репу, лишився диплом освітянина та робота в садочку. Репка має зелень, має корм. І от в Україні з'явилася ще одна вчителька-зірка. Це Ольга Халепа з харківського села Яковлівка. Вона викладає біологію. У кожної клітини мембрана є і пори. Вони для речовин – чудові коридори. Її реп-музою стали дистанційне навчання. Чомусь мені от така прийшла в голову ідея відзняти реп. Реп-урок, зачитати учням реп. І пішло-поїхало. Незважаючи на відсутність звукозаписувальної техніки, старенький мобільний і ноутбук. Реп-уроки вже принесли Ользі кілька тисяч підписників. Було 26, стало 3600. Більше того, за версією всеукраїнського тижневика «Освіта», вона отримала звання кращого освітянина 20-го року. Зіркою певний час себе відчувала, але це доволі важка ноша, тому що велика кількість заздрісників, хейтерів і цих негативних коментарів, від яких на початку я просто захворіла. Щоправда, бажання заохотити школярів до навчання через реп зрозуміли не всі. Нестандартність засудили і деякі сусіди, і навіть частина колег. Тож зараз руда біологиня, а так її звуть у мережі, в школі не працює. Звільнилася. Я хочу в школу зараз прийти до учнів, тому що в школі для мене були завжди і залишаються найголовнішими учні. На жаль, наша українська освіта оце чомусь все відсовує на задній план, а навколо збирається ціла низка різних якоїсь метушні. Зараз Халепа створює для свого YouTube і телеграм-каналів нові проекти. Взялася анімувати уроки і навіть шити та ліпити для них ілюстрації. Вже є ковід із пластиліну і кільчастий 1,5-метровий черв'як. Репи з останнім передивилися 5000 разів. Кільчасті черви або кільчаки – дуже веселі такі хлопаки. Складається тіло, хай йому греть сегментів ділянок таких ось кілець. Затьмарити Альону-Альону Халепа не планує. Але вчителька все ж зачитала кілька небіологічних реп-пісень. Яка про тебе буде тоді згадка? Музиканти під її вірші вже навіть біти їй дарують. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.